На пляжі у Кропивницькому міському саду від ранку поодинокі відпочивальники. До запливу готується кропивничанин Микола. Попри повідомлення, що в Україні виявляють холеру, чоловік все одно купається. Форму треба якось підтримувати. Я приїжджаю додому, беру господарче мило. Раз, душ, помився, слава Богу. Пірнати не треба, не бажано, щоб вода не впадала ні в ротоупорожнину. Такий метод навряд убезпечить людину від інфікування холерою, каже епідеміолог. Холерне вібріоно дуже стійкий в навколишньому середовищі. На овочах зберігається 2-3 неділі, навіть в маслі сливочні до місяця, а в воді місяцями зберігається. Аби переконатися, що цього збудника в річці немає, проводять аналізи. Відбираються проби батометром. Літр води беруть з глибини, літр – з поверхні. І за 15 хвилин вона буде доставлена в лабораторію. На холеру Кропивницькі річки зазвичай перевіряли раз на місяць. Нині ж через війну і спеку водойми моніторять щотижнево. Хоча Кіровоградщина в сотнях кілометрів від Маріуполя, потік переселенців звідти триває. І шкідливі бактерії з легкістю можуть потрапити до водойм з каналізації. Холера – це особливо небезпечна інфекція, вона віднесена до карантинних інфекцій, так як вона за дуже короткий період може вражати і заражати велику кількість населення і викликає дуже високу летальність. Наразі у Кропивницькому холеру не знайшли, але на всяк випадок фахівці радять не купатися в місцевих водоймах. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.